Оксана Антоновна, 1 сентября, с праздником вас. Дякую. Из детства какие воспоминания с этим днем связаны? Завжди приємні, тому що це квіти, тому що це усмішки. Ну, а взагалі, я пам'ятаю, що в школу, коли я готувалася, то дуже трепетно. І це було дуже відповідально. Тобто, щоб були зошити, щоб все було підписано, щоб були обгорнуті книжки. Тому такий відповідальний день підготовчий. Але ж все-таки святковий, урочистий. А так як я вчитель, то було завжди... Якби сумно, що вже відпустка закінчилася, в той же час, знову ж таки, підготовка і якби старт. Кожного разу. Тобто, це, в принципі, відповідальний день? Це відповідальний, бо це початок. Дякую.